Михайло Головко хоче скликати сесію 8 листопада, а депутати – завтра. У Тернопільському коледжі з посиленою військовою підготовкою облаштували клас захисту України та безпеки життєдіяльності. Раніше ремонтував авто, а тепер лагодить гармати. Боєць із позивним «Солома» воює на Лиманському напрямку. Голова облради Михайло Головко, який перебував у відпустці з 3 жовтня до 15 листопада, повернувся на роботу раніше і підписав розпорядження про скликання сесії. У мене була попередня домовленість з депутатами, що сесію будемо скликати в листопаді місяці, але враховуючи те, що десь почалися внутрішні такі перемовини активні, я змушений був вийти на роботу і перервати відпустку, звісно, вже і дав розпорядження на скликання сесії на 15 листопада. Перше питання – це щодо довіри до мене як до керівника Тернопільської обласної ради. Сам це питання виношу, тому що я не тримаюся жодним чином за посаду, і тому це питання про це проговорював з фракціями. Я запропонував сесію на 15 листопада, але враховуючи те, що депутати не хочуть чекати до 15 листопада, ініціюють сесію швидше, вони зібрали підписи, тому згідно чинного законодавства я вношу корективи в розпорядження і сесію будемо скликати 8 листопада. У кабінеті першого заступника голови облради Володимира Боліщука сьогодні відбулися консультації щодо скликання сесії облради. У зібранні взяли участь представники депутатських фракцій. Про що домовилися, розповів один з учасників засідання, депутат від фракції «За майбутнє» Василь Хомінець. Оскільки на нашу вимогу третини депутатів від загального складу обласної ради довший період часу не була скликана сесія, депутати вирішили скликати сесію самостійно, користуючись відповідним номером регламенту. На завтра конференц-залі обласної ради. Шляхом ми повідомляємо зараз обласну раду, черговий раз маємо зібрати підписи. Йдеться не про недовіру, йдеться про зняття з посади голови Тернопільської обласної ради Михайла Ясича. Представниця депутатської фракції «Європейська солідарність» Ірина Шумада ситуацію в обласній раді прокоментувала так. Ці події, що відбулися і вже тривають вже більше півроку, стосовно корупційних скандалів в обласній раді, стосовно взяття на взятці голови обласної ради. Якщо б вистачило мужності голові обласної ради в певний час, коли це все сталося, піти вчасно, не натягувати шлейф негативу на Тернопільську обласну раду і захищати себе в судах і відстоювати свою честь і гідність, я думаю, щоб ситуація була зовсім інша. Піти мають всі – з посад заступників, з посад голови бюджетної комісії, з посад голови обласної ради. За коментарями ми зверталися до представників усіх депутатських фракцій обласної ради. Голова фракції «Батьківщина» Роман Мороз та голова фракції «Довіра» Віталій Шафранський свої позиції пообіцяли озвучити завтра. До голови «Слуги народу» Ярослава Захарківа та «Свободи» Михайла Тимошика ми додзвонитися не змогли. Завтра пообіцяв прокоментувати ситуацію також заступник голови облради Володимир Боліщук. Михайло Головко також відповів на запитання щодо вимоги депутатів про звільнення його з посади. Після подій 26 червня, які сталися зі мною, тому, відповідно, я розумію, є якесь в когось бажання, якомога швидше пришвидшити події щодо зняття мене з посади керівника обласної ради, і може хтось на це місце вже мітить або вже визначені є певні кандидатури. Тому питання будемо бачити, як будуть розвиватися події. Нагадаю, 27 вересня депутати Тернопільської облради вимагали скликати сесію. Тоді про це повідомив представник фракції «Свобода» Тарас Дячун. Депутати зібрали та подали до апарату облради 23 з 64 підписів. 3 жовтня Михайло Головко продовжив свою відпустку до 15 листопада і повідомив депутатам, що засідання сесії відбудеться в листопаді. Вчора, 24 жовтня, депутат від фракції «За майбутнє» Василь Хомінець знову ініціював збір підписів, щоб скликати сесію та розглянути питання про звільнення Михайла Головка з посади голови обласної ради. Підписалися 47 депутатів із 64, повідомив Василь Хомінець. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. У бібліотеці для молоді тернополяни проходили національний тест з медіаграмотності. Мета онлайн-тесту – перевірити, наскільки добре учасники вміють відрізняти фейкову інформацію від правди, каже менеджерка проєкту з медіаграмотності «Фільтр» Ольга Кравченко. Є 4 проміжки часу, під час яких люди можуть пройти цей національний тест з медіаграмотності. Власне, сам тест, він триває 45 хвилин. За ці 45 хвилин учасникам потрібно відповісти на 34 запитання,
Ці 34 запитання розділені на 5 блоків. Родзинкою цьогорічного тесту є також те, що ми додали туди частинку питань про штучний інтелект, тема, яка сьогодні надзвичайно актуальна не лише в Україні, а й у світі. До тесту приєднався тернополянин Давид Барба. Хлопець каже, пройшов тест за 15 хвилин. Я бажав би, щоб кожна людина пройшла би цей тест, щоб оцінити свої навички і вміння в такій темі, як медіаграмотність. За словами менеджера медіаосвітніх програм Академії української преси Максима Запорощенка, згідно з дослідженнями 2022 року організації «Детектор медіа» щодо медіаграмотності українців, рівень медіаграмотності пов'язаний із рівнем освіти. Наприклад, у опитаних із загальною середньою освітою частка осіб із низьким та нижчим за середнім рівнем медіаграмотності складає 61%, тоді як серед тих, хто має повну або неповну вищу освіту, лише 30%. Анна Янко навчається на кафедрі журналістики. Сьогодні прийшла перевірити свої знання з медіаграмотності. Дівчина каже, онлайн-тест проходила вперше. Скажу так, що мені однозначно є ще до чого йти, але деякі питання я знала, тобто і вони були не важкими. Максим Запорощенко каже, в Україні із 2018 року основним джерелом інформації стали соцмережі. Він розповів, на що варто звертати увагу, аби не натрапити на фейкову інформацію. Перше – це джерело інформування, наступне – це емоції, друге, третє – це факти судження, четверте – це експерти, п'яте – це візуальний супровід і шосте – це кому вигідна ця інформація або ті наслідки, які вона може, ця інформація може викликати. Вперше онлайн-тест з медіаграмотності запустили у 2022 році. До нього доєдналось більше 17 тисяч учасників, каже Ольга Кравченко. За її словами, тест організовується Міністерством культури та інформаційної політики України разом із програмою «USAID. Мріємо та діємо». Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Плакати зі зброєю, бойовими машинами, які використовують українські захисники на фронті, а також муляжі вибухонебезпечних предметів та засобів пожежогасіння розмістили в класі захисту України та безпеки життєдіяльності. Його облаштували в укритті Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою підготовкою, розповів начальник закладу Вадим Ластовицький. Два тижні назад це приміщення виглядало отак от. І за два, ну, тобто, видно, що тут нічого не було, якісь були сплановані роботи. І за два тижні, відповідно, це приміщення перетворилося в цей клас. Є навчально-матеріальна база зі стрілецької зброї, є повністю представлені комплекти всіх мін, вибухово-небезпечних предметів. Клас захисту України та безпеки життєдіяльності в коледжі облаштували разом з рятувальниками області. Я бачу, у вас макети є і кулеметника, і гранатометника, пожежника вже є. Це вам такий от бойовий одяг спорядження повністю. Значить, каска сучасна, яка використовується зараз працівниками ДСНС для захисту, скажімо так, голови, органів зору. Сучасна бойовка. Рукавиці, взуття. Подивитися на клас прийшли курсанти коледжу Євген Храптович і Даріна Баранова. Такий клас потрібен дуже, тому що на полігоні не було тої можливості, щоб обдивлятися зброю, обдивлятися техніку. Перший раз, коли зайшла, це просто вау. Дуже багато всього і все дуже цікаво. Схожих класів у закладах професійної освіти Тернопільщини наразі нема, розповіла директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. Цей заклад є показовим для того, щоб не тільки навчати учнів, але і разом з тим підвищувати кваліфікацію, здобувати знання різних верств населення. Спільно з Міністерством освіти і науки України всередині листопада в нас буде проходити підвищення кваліфікації для педагогічних працівників захисту України. Ми в перші, хто саме буде здійснювати такий напрямок навчання для педагогічних працівників з даного предмету Західної України. На сьогоднішній час зареєстровано 132 педагогічних працівники. Вони будуть поділені на дві групи для того, щоб комфортно могли перебувати не тільки в приміщенні, а і керівник того чи іншого напрямку, який
який вони опановуватимуть, міг надати кваліфіковано знання і вміння. Також для курсантів у коледжі відкрили новий спортзал. На облаштування класу захисту України і спортзалу витратили понад 1,5 мільйона гривень. Це гроші з обласного бюджету та спецфонду коледжу, розповів Вадим Ластовицький. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Всі нормальні мужчини і взагалі всі нормальні люди, коли на твою країну нападають, то вони мають йти її захищати. Пішов на повномасштабну 24 лютого, в перший день ми виїхали. 42-річний тернополянин Олександр з позивним «Солома» воює в артилерії 67-ї окремої механізованої бригади. У перші дні повномасштабного вторгнення чоловік брав участь у боях за столицю України та Київщину. Потім воював у Чернігівській та Харківській областях. Згодом обороняв Бахмут. Зараз разом з побратимами тримає оборону на Лиманському напрямку в Донецькій області. Зараз найважчий напрямок – це де ми знаходимося. Тут набагато більше літає всяких дронів ворожих, розвідка ведеться набагато потужніше, і контрбатарейна діяльність, тобто обстріли по нас йдуть досить потужні і постійно. Перед тим, як піти на війну, Олександр 5 років працював в автосервісі, ремонтував легкові автомобілі. Каже, ці знання на війні стали в нагоді. Навіть один побратим казав, дякувати Богу, що щось навчили робити. Зараз це дуже актуально, тому що гармати треба ремонтувати, відповідно, так само техніка вся, все потребує ремонту. З сервісами тут, по-перше, черги, ціни високі, а так є можливість, є вміння, то стараємося самі щось трошки робити. Артилерист каже, щоб наблизити перемогу, потрібно, щоб більше бійців приєднувалися до лав ЗСУ. Для цивільних готуватися, тому що наші війська вже такі добряче підвиснажені, і нас потрібно буде, не кажу, що потрібно міняти взагалі, але якийсь відпочинок нам треба робити. Тобто, хай готуються, тому що воювати прийдеться всім. А ті, хто не можуть воювати, то мають максимально працювати на перемогу і все робити для армії всіма можливими способами і засобами. Богдана Савицька, Суспільне новини. 16-річні гравці футбольної академії «Тернопіль» готуються до наступного матчу сезону чемпіонату України дитячо-юнацької футбольної ліги. Після майже річної паузи команда розпочала виступи в офіційних змаганнях, розповідає воротар команди Владислав Оснік. Каже, коли не було змагань, тренувалися вдома. Тренер нам кидав тренування індивідуальні, а після того починали збиратись вже. Ще не було де грати, не було чемпіонатів, ще не дозволено було, але так вже ходили на тренування, вже разом тренувалися. І навіть якщо чесно, оця пауза якраз нам дуже допомогла, тому що в період до війни U14 ми всім так влітали по 5, по 4 м'ячі в кожній грі, а завдяки цій паузі ми стали сильнішими. У попередньому матчі гравці футбольної академії «Тернопіль» внічию зіграли з командою «Сковеля». Рахунок 1-1, розповів гравець тернопільської команди Сергій Кривий. Могли би перемагати в останньому турі проти Ковеля, але розслабились, подумали, що суперник дозволяє грати, але він нас піджав трохи, ще була гра на виїзді і не змогли реалізувати свій момент. Головний тренер команди футбольна академія «Тернопіль U16» Ростислав Ціх розповідає, зараз команда на другому місці в турнірній таблиці. Про цілі, які ставить гравцям на цей сезон, каже. Команда за цей період стала на порядок, якщо на два сильніша. Ми вже не є там хлопчиками для биття, ми даємо серйозні, скажімо так, конкурентні ігри нашим навіть грандам. І цього сезону боремося за потрапляння в плей-офф. Наступний матч футбольна академія «Тернопіль U16» зіграє вдома з однолітками з Луцька, розповів Ростислав Ціх. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.